Є цікавий нюанс. Скільки б не з'являлося подібних новин, скільки б не сперечалися про ефективність бюро, є простий факт. Аудит НАБУ і досі не проводиться. А це єдиний законний шлях встановити, як насправді працює орган. А ось чому аудит не відбувається? Давайте запитаємо це у Дмитра Добродомова, секретаря антикорупційного комітету Верховної Ради. Пане Дмитре, я вас вітаю. Дякую, що завітали. Так в чому проблема? Аудиторів НАБУ призначили вже давно. А де аудит? Ну, проблема полягає в тому, що була величезна епопея з призначенням ручного і зрозумілого аудитора НАБУ від парламенту. А і тоді пан Жебрівський, який претендував і став ним, чудово знав, що згідно закону України, а ця робота є волонтерською, тобто безоплатною. Я особисто ще засідання комітету наголошував всім претендентам про те, щоб вони зважили, що згідно закону України ця робота не є оплаченою, не всі з цим погоджувалися. Станом на сьогодні вони вимагають внести в бюджет відповідні кошти, причому не маленькі кошти, мова йде про кілька десятків мільйонів гривень, для того, щоб можна було ефективно провести цей аудит. Насправді, сама епопея навколо аудиту, це був такий своєрідний політичний шантаж. Тобто прив'язати і показати там Артему Ситнику, мовляв, дивись, якщо крок вліво чи крок вправо, так ми в будь-який момент цей аудит рухайся правильно, запустимо, бо дійсно, згідно закону, власне, лише висновки, негативні висновки аудиту дають підстави парламенту до звільнення директора, котрий призначається на 7 років. Інших підстав немає. Зрозуміло. Пане Дмитре, якщо говорити взагалі про боротьбу з корупцією в Україні, що потрібно докорінно змінити в нашій державі, щоб нарешті ми могли говорити про якісь конкретні хороші результати? І дуже важливе уточнення, чи можливо це зробити до виборів? До виборів ви не побачите вже результатів. Це і очевидним. Весь результат звівся до того, що минулого року було посаджено всього-навсього 2 топ-корупціонерів, це посади голів райдержадміністрації. Все, і повернуто станом на сьогодні за цей рік від антикорупційних розслідувань всього-навсього 64 тисячі гривень. От, щоб ви просто правильно зрозуміли, це результат. Парламент зробив все можливе, це треба віддати належне, тому що ми прийняли ефективне і, напевно, найжорсткіше законодавство в Європі такого немає, як є. А у нас, починаючи від електронних декларацій, відкриття держреєстрів, заочне засудження. Тобто, все це є. Але цим інструментом не користуються, бо немає політичної волі. І коли ви питаєте, що треба змінювати владу. Причому змінювати її абсолютно на нових і ефективних людей, котрі цю політичну волю мають. Тому що за дуже багато років, хто тільки не боровся в цій країні з корупцією, в кінцевому результаті він її очолював. І сьогодні цей стан, незважаючи на безліч антикорупційних органів, багато законодавчих ініціатив, які просто не виконуються, дедалі погіршується. І погіршуватиметься і надалі, тому що таку собі мету перед собою старі нові політики, як я їх називаю, ніколи не ставили і ставити не будуть. Ну, якщо вже почали про вибори, давайте про них і продовжимо. Центр виборчком починає реальну підготовку до дня голосування. Він подав уряду документи на виділення грошей на підготовку списків виборців та запрошень на дільниці. Це перше рішення нового складу ЦВК щодо президентської кампанії. Нагадаю, старий склад встиг визначити тільки суму загальних видатків на вибори президента, а саме 2 мільярди 400 мільйонів гривень. Продовжуємо розмову з Дмитром Добродомовим, секретарем антикорупційного комітету Верховної Ради, та віднедавна ще й кандидатом у президенти України. Я нічого не переплутав, так, пане? Офіційно 31 грудня офіційної реєстрації ще не було, зрозуміло, але ви в переліку кандидатів, це вже всім зрозуміло. Чому, в чому мотивація ваша? Чому ви вирішили балотуватися? Мотивація надзвичайно проста. Ви знаєте, я об'їхав зараз дуже багато власних центрів. У мене було багато зустрічей з людьми. А їх об'єднує одне, незважаючи на те, чи це мешканців Львова, чи жителів Херсона, це загальне зубожіння, це зневіра взагалі у владі. Подивіться, будь ласка, на так званих, я говорю так званих лідерів рейтингів президентських сьогодні, це 10, 12, 13%, це насправді рейтинг абсолютної недовіри. Подивіться на ці обличчя, це люди, котрі були вже у владі, а дехто з них вже не раз був у владі. Тому не просто міняється влада, опозиція, і ми дійшли до того, що в 91-му році країна, котра виборола незалежність і мала 6-ту економіку, 6-ту в Європі, сьогоднішній день визнана тим самим, до речі, Міжнародним валютним фондом, за до подачі, за якого бігають всі і попередні, і теперішні
визнали найбіднішою країною в Європі. Я от не розумію, знаєте, дивлюся на це, як ці старі політики натягають маски нових, один жити по-новому, інша новий курс країни. Всім чудово зрозуміло, що нічого не буде. Що на сьогоднішній день країна стоїть вже буквально над прірвою. І, в принципі, якщо зараз не їх замінити, а, по суті, викинути на смітник історії, до речі, декого з них треба посадити, дійсно. І це має бути політична воля саме нових, професійних, адекватних, патріотичних людей, які розуміють, що країну треба розвертати на 180 градусів. Однозначно. Пане Дмитре, дивіться, у нас уже на сьогодні, якщо так порахувати, неофіційно вже кандидатів, напевно, близько за 30 на майбутні президентські вибори. Дуже багато експертів говорили, що деякі з них у будь-якому форматі будуть співпрацювати з Анатолієм Гриценко. Говорили це і про вас, до речі. Так от, чому цього не сталося? Так, дійсно, Народний контроль, я, зокрема, тобто наша партія, ми були драйверами об'єднання опозиційних демократичних сил. Ми утворили платформу для цього об'єднання народної довіри. До речі, громадянська позиція пристала на неї Анатолія Гриценка, але ми там визначили принципи. Дуже важливі принципи. Це визначення єдиного кандидата в президенти. Він, до речі, мав ще під час своєго кандидування показати свою команду, тобто тих п'ятьох, згідно президентської квоти, людей, які займуть найвищі посади в державі. Мова йде про голову СБУ, генпрокурора, голову Нацбанку, міністра оборони, міністра закордонних справ. Ці люди мають бути підтримані професійно середовищами. Це перше. Далі ми розуміємо, наскільки важливі парламентські вибори, а вони йдуть в стик з президентськими, і мали піти єдиною об'єднаною демократичною силою для того, щоб взяти більшість, бо протистояти олігархічним кланам сьогодні, котрі володіють величезним інформаційним, медійним, фінансовим, ну, дуже складно, а ресурсом зрозуміло. В іншому випадку ні. На жаль, цього не сталося, тому що амбіції переважили в частині того, що тільки платформа створилася, тобто пан себе одразу об'явив президентом, закривши, по суті, шлях інших політичних сил. Щодо об'єднаної демократичної партії була категорична вимога, будь ласка, всі вступайте в громадянську позицію. І в кінцевому результаті, коли ще і Андрій Содовий, і Демаянс об'явили про це, і Чумак Віктор про це об'явив, всі ці принципи, на жаль, розбилися. І я на це дивлюся з величезним сумом і прекрасно розумію, що старими методами не можна робити нову політику. Маємо відповідати на запит людей, а запит величезний на це об'єднання. І я дуже сподіваюся, що якщо на цьому етапі що цього не сталося, то принаймні після першого туру президентських виборів це такий здоровий глузд і переможе. Розуміння природне, ну, головне, переможе головне, над цими амбіціями. Принаймні ми від слів перейшли до справи, ми задекларували, що готові пристати на всі ці принципи і їх однозначно дотримуватися. Ну що ж, ваша точка зору зрозуміла. Дякую вам за цю розмову. Дмитро Добродомов, секретар антикорупційного комітету Верховної Ради. Ну і людина, яка заявила, що йде на президентський пост, відповідав на мої в цьому на посаду. Відповідав на мої питання. Дякую вам. Дякую.